приймали заявки на участь у громадських ініціативах від кінця серпня до 26 вересня. Так назбиралося аж 82 кейси. З них відбір конкурсної комісії пройшли 70. Це галузі освіта – 41 проєкт, охорона здоров'я – 17 проєктів, культура – 7 проєктів, житлово-комунальне господарство – 3 проєкти і по одному проєкту – це соціальний захист і спорт. А далі фортуна опинилася в руках хмельничан. З 27 жовтня розпочалося голосування за найкращі проекти. Триватиме воно до 25 листопада. Майже 1200 хмельничан вже проголосували за вподобаний ними громадський проект. Проголосувати за проекти можуть мешканці міста Хмельницького, яким вже виповнилось 18 років і які зареєстровані на території міста Хмельницького. Для того, щоб проголосувати за проекти, вам необхідно або прийти в центр надання адміністративних послуг, обов'язково пред'явити паспорт. Або проголосувати, не виходячи з дому, через мобільний телефон, через персональний комп'ютер. Для цього необхідно прикріпити скановану копію паспорту або зайти через банк ID. Конкурс громадських ініціатив у Хмельницькому проходить друге. Так, мільйон на реалізацію проєктів, що отримали перемогу у змаганнях 2016-го, використали 2017-го. Тоді переможців, а саме на них вистачило грошей, було 12. Облаштовано дитячу кімнату у центрі надання адміністративних послуг. Другий проєкт стосувався відкриття бібліохабу в центральній бібліотеці міста. Також створено дитячий простір у бібліотеці номер 12. Встановлено спортивне обладнання в дошкільних навчальних закладах номер 32. А цьогорічні отримають гроші і муситимуть втілитися в життя 2018-го. Якими вони будуть, визначать хмельничани. До речі, голос можна віддати одразу за 5 вподобаних ініціатив. Наталка Бахамен, Сергій Кляштопа, новини телеканал ТВ7+.